Сьогодні представники Народного фронту Харківської області продовжують добру традицію у свята відвідувати наших бійців, поранених, які знаходяться в воєнному шпиталі. Хотілося б в ці світлі пасхальні дні побажати їм здоров'я, щоб вони скоріше одужували від ран і сказати їм щире спасибі за те, що вони боронять кордони нашої України, за те, що сьогодні ми маємо змогу жити в мирі, за те, що сьогодні не свистять над нашими головами снаряди, і за те, що наші діти не бачать війни. Я впевнена, що ми переживемо ці лихі дні, і Україна буде мирною, квітучою і заможною державою. Дякую всім бійцям. Бажаю їм здоров'я. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь, благословляється свячиця, поживиться водою цією свяченою. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Христос воскрес! Вітаємо хлопці вас. Це вся команда Народного фронту Харківського. Сьогодні ми вас вітаємо і дякуємо вам за ту велику звитягу, яку ви проводите. Бо кожного разу ми з вами переживаємо ось той великий одвічний епізод долання життя над смертю, долання кривди саме правдою. І ви ведете сьогодні на пошматованих українських теренах цей великий священний двобій в ім'я України, в ім'я Господа. Дякуємо вам, слава Україні! Христос воскрес! Христос воскрес!